Більшість експонатів оновленої козацької зали представлені вперше, а деякі з них – європейського та світового рівня, говорять науковці. Унікальні раритети розповідають про події, що відбувалися на теренах Полтавщини протягом 14-17 століть, коли наша земля перебувала під владою Великого князівства Литовського, пізніше Речі Посполитої. І, звісно, найширше висвітлена козацька доба. Першим відвідувачам пощастило найбільше. Для них захоплюючу екскурсію провів автор експозиції, заступник директора музею Володимир Мокляк. Чого варта лише розповідь про жіночий скарб 1620-х років, знайдений під Диканькою. І тільки можна здогадуватися про долю цієї дівчини. Очевидно, це був якийсь татарський набіг. От, і вона заховала, закопала ці речі. А що з нею далі трапилося, ми можемо тільки гадати. Чи вона стала загинула, чи вона стала бранкою, наложницею якогось татарина, чи, можливо, з неї виросла якась інша Роксолана. Це вже, скажімо так, фантазія всіх нас з вами. Відвідувачів вже вразили як самі унікальні артефакти, так і живописні портрети відомих історичних особистостей. Портрети, ну, як вони перемальовані, так осучаснені, оскільки якби на фоні загалом вони дуже виділяються. От кольори яскраві, гарні, свіжі, тобто це реально класно. Реконструкція черепа монгольського воїна, причому це роботи нашого антрополога полтавського Сергія Горбенка. І Сергій багато що робив, Ярослава Осмомисла, потім, якщо я не помиляюся, то він у Франції там Жанну д'Арк реконструювали портрет, а в Полтаві нічого і не було, що він робив. А тут ми маємо тепер, це дуже добре. Всі зможуть побачити те, чого насправді ще не було. Ті джерела і сама система показу, яка запропонована музейниками, вона є якраз в дусі сучасного музейництва. Дуже гарний, естетичний, ну і дуже насичений. Тут можна тобі і лекцію прочитати, тут можна і заняття практичне провести, тут можна і семінар провести. Це надбання. За словами науковців, одне з найбагатших музейних зібрань України, експозиція не буде сталою. Вона постійно змінюватиметься, поповнюватиметься новими унікальними експонатами. І таким чином вони, як, наприклад, ось ці, отримуватимуть друге життя. Сергій Блавацький, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».